104 хвилини фільму – це суцільна динаміка та емоційна напруга. Події відбуваються у 1947 році в таборі ГУЛАГ. Червоний – це прізвище головного героя. Коли під час зйомок бракувало якогось внутрішнього заряду, цієї такої, стійкості, достатньо було згадати тих лицарів, які зараз тримають схід, і тоді під час зйомок тримали. Це, один момент, і, перед очима все, погляд абсолютно тверезим стає, ти абсолютно по-інакшому починаєш це сприймати. Червоний – картина складна, але відзнята була за 3 місяці з великою кількістю акторів і панорамними масовими сценами. Одна тільки ротація масовки була 800 чоловік, екшен, при тому весь екшен – це нічні сцени. Звісно, фізично це було трудно, але настільки всі були мотивовані, настільки це була мощна команда талантливих людей, що ці 3 місяці пролетіли як міг. У фільмі жодних фанерних декорацій. Найскладніше знімалася сцена повстання. Фізично складно – це повстання. Притому це 15 ночей ми знімали тільки повстання. Там трюки, каскадери і так далі, так далі. Ну, це найскладніше, мабуть, технічно. А так, хороший діалог, хороша діалогова сцена, вона теж складна. У Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка байдужих не було. Позитивні емоції, сльози, переживання, хвилювання такі, що не передати словами. Особливо кульмінаційні моменти, тим більше фільм настільки актуальний якраз власне, з подіями, які зараз є в Україні. Дуже позитивні, рекомендую всім. Я очікувала від фільму такого більшого в кінці драматизму, що все-таки всі герої загинуть, як могло бути. Але вони добре, що закінчили на оптимістичній ноті, що є надія. Коли ці хлопці боролись, всі казали, за що ви боретесь, цю махину не перебореш, а вони виявилися правими. Незалежна Україна існує на карті, і у нас є надія. Мені дуже сподобався фільм. Я чекаю наступного, і я дуже сподіваюся, що це тільки початок, що фільмів українських буде більше, більше і більше. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.